Кількість населення України в минулому збільшувалася за рахунок природного приросту, тобто перевищення рівня народжуваності над рівнем смертності. До Другої світової війни в Україні був досить високий рівень народжуваності – 27 осіб на 1000 жителів, або, як ще кажуть, 27 проміле. Після війни він знизився. Водночас смертність населення зросла з 7,7 осіб на 1000 жителів у 1965 році до 15,8 в 2009 році. У переважній більшості областей кількість населення зменшується не тільки відносно, а й абсолютно. Найбільш інтенсивно це відбувається у Чернігівській, Луганській та Житомирській областях України. У 1991 році смертність в Україні вперше перевищила народжуваність, хоча населення збільшувалося за рахунок міграції і досягло 53 мільйонів у 1993 році. Протягом кількох останніх років народжуваність трохи підвищилася. Так, у 2000 році вона складала 7,8 проміле, у 2002 році – 8,1 проміле, в 2004 році – 9 проміле, у 2006 році – 9,2 проміле, а у 2009 – 9,6 проміле. Але смертність також зросла. У 2000 році вона складала 15,3 проміле, у 2002 році – 15,7 проміле. В 2004 році – 16 проміле, у 2006 році – 16,2 проміле, а у 2009 – 15,8 проміле. Тому зменшення населення залишається на високому рівні. Для порівняння, в 1960 році народжуваність становила 20,5 проміле, смертність – 6,9 проміле. У 1970 році народжуваність – 15,2 проміле, смертність – 8,8 проміле. У 1980 році народжуваність – 14,8 проміле, смертність – 11,4 проміле. За час, що минув між двома останніми переписами населення 1989-2001 роки, в Україні значно зменшився відсоток дітей у загальній кількості населення й істотно підвищився відсоток непрацездатного населення. Це негативно позначається на економіці країни. З кожним роком дедалі менша кількість працюючих змушена утримувати зростаючу кількість непрацездатних осіб. У сільській місцевості ситуація ще гірша, ніж у містах. Тут пенсіонери становлять більш як третину населення. Середній вік жителів багатьох сіл Чернігівщини, Полтавщини, Черкащини, Вінниччини та Житомирщини перевищив 60 років. Сотні сіл приречені на вимирання. Дещо молодший віковий склад населення спостерігається в селах західної і південної частин України. Природний приріст населення України є від'ємним, тобто смертність перевищує народжуваність. Щороку кількість населення України скорочується на 230 тисяч осіб. У науці це явище називається депопуляцією, тобто вимиранням нації.
Одним із причин цього є екологічна криза, що відбулася через неправильну експлуатацію багатьох брудних підприємств, радіаційне забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також економічна криза.